Учасники Козівського дитячого театру, де в світ від початку повномасштабної війни Росії проти України зібрали 300 тисяч гривень для ЗСУ. Про це розповіла режисерка театру Людмила Кулька. Учасники повернулися після 4 виступів у Румунії та Молдові. Там показували 2 вистави, бачили тоді ЖК та Василькові рушники, каже учасниця дитячого театру Ірина Савчук. Чи бачили ви тоді ЖК? Це дитяча вистава про дружбу. Вона дуже цікава, та дітям було цікаво з нами гратися, адже це інтерактивна вистава, і вони могли з нами приймати участь у деяких сценах. Василькові рушники – це фольклорна вистава, розказує про культуру та традиції українського народу. Не змогли знайти якийсь час, і ви не змогли знайти якийсь вихід. Головну роль у виставі «Бачили тоді ЖК» зіграв 8-річний Матвій Бей. Я загубив батьків в якійсь країні. І там була різна мова, яку я не знаю. Ми їздили для того, щоб показати, які ми талановиті, показати нашу культуру. Поїздку організували під час проєкту «Міст доброти», каже режисерка дитячого театру Людмила Кулька. Ми платили лише за дорогу, за автобус платили. Проживання, харчування в Румунії було безкоштовно, також екскурсії, все, що для дітей було безкоштовно. Сюди долучилася церква румунська, дуже цікавий там священик, який нам багато що допоміг в цьому проєкті, Костін Бунтар. Це проєкт «Міст доброти», який включає дуже багато всяких таких міні-проєктів і також культурно-мистецький обмін між країнами. Протягом року дуже багато працювали з дітками, волонтерили. Я хотіла показати, які діти, як вони сьогодні казали, які вони класні, наші українські діти, що ми українці не тільки просимо. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.